компанії «Лідер», нашим кривовим партнерам компанії «Стрій Хадабич», нашим рекламним партнерам компанії «Інарт», нашим медійним партнерам компанії «Майдан», точніше громадської організації «Майдан». Наш концерт присвячений кампанії проти ксенофобії і дискримінації в Україні. Він називається «Мистецтво толерантності». Але є у нас і інша мета. Ми збираємо гроші для онкохворих дітей. Мені дуже сподобалося, як сказав Амір Перельман під час фестивалю «Джазбез», який теж був присвячений цій тематиці. Є інше значення слова «толерантність». В медичному сенсі це толерантність до хвороби має інший сенс. І ось Амір Перельман сказав, що до проблем, до глобальних проблем, такою проблемою є, наприклад, рак, толерантні всі, незалежно від кольору шкіри, віросповідання. А ми нетолерантні один до одного. І замість того, щоб боротися проти спільних проблем, все людство роз'єднується. Ну, наш концерт – це такий меседж за те, щоб бути толерантними і нетолерантними бути до спільних проблем. Я вас всіх дуже прошу пожертвувати, хто скільки може, на лікування онкохворих дітей, які лікуються у нас в 7-й дитячій обласній лікарні. Минулого разу ми збирали 36 тисяч гривень за фестиваль. Також ви можете придбати диски і афіші, і всі гроші зібрані підуть на лікування онкохворих дітей. Всім дуже дякую, а зараз я хочу представити вам нашого гостя з Будапешта, гітариста-віртуоза Ференца Бернада.